Дійсно, такі люди є. Якщо понедавно сказати точно не можу, оскільки це з цього приводу призначена службова перевірка. Заборон немає стосовно роботи в органах прокуратури людей з інвалідністю. Ми не є військовими, тому обмежити в цих питаннях людей не можна. Стосовно себе можу зазначити, травму отримав ще у 2005 році, будучи в робочому кабінеті, удари і втрата свідомості доставлені в лікарню, після цього потягло відповідні наслідки. Я отримав групу аж у 2017 році. Я не буду розказувати свій діагноз, тому що це конфіденційна інформація, але пов'язана з неврологією і з серцево-судинною недостатністю. Перевірка триває.